У 12 містах України такі навчальні заклади вже працюють. На Хмельниччині такий комплекс відкрито вперше. Цей досвід перейнято від Міжнародної асоціації християнських шкіл. Все має бути вовремя, все має бути на правильному фундаменті. І для нас целью стало поставити воспитання на другий духовний і моральний уровень, взяв з образування все саме лучшее, інноваційне, що є у нас. Когда о чем-то мечтаешь и видишь, что твои мечты сбываются, наполняется сердце великой радостью. Я благодарна Богу за всех вас. Я благодарю всех родителей и думаю, что вместе с вами мы сможем дать твердое основание, на котором они смогут строить свое счастливое будущее. У класах по 15 дітей. Висококваліфіковані педагоги працюють за спеціальною методикою School of Tomorrow. Вивчають англійську мову поглиблено. У першому класі на тиждень 7-8 годин, де протягом року дитина вивчає і здобуває 60 найкращих рис характеру. Кожен школяр отримує індивідуальні підручники, здобуває знання за власним темпом і навіть може сам собі поставити оцінку. Перша половина дня йде за програмою, ліцензованою Міністерством освіти «Інтелект Україна», а друга половина – живе спілкування та викладання англійською мовою. Я довго чекала, щоб в нашому місті наконец-то була християнська школа, тому що в нинішнє время це дуже важливо, і особливо для нас, як для родителей, це цінно, щоб виховувати дітей в християнському духі, з християнськими цінностями. І тому сьогоднішнє відкриття цієї школи – це просто дійсно праздник для мене, як для мами. Справжнім фундаментом для людини є слово. Боже. І тому християнські істини мають бути в підвалинах кожного життя. Тому ми вибрали, щоб направити дитину саме в християнський навчальний заклад. Слава Богу, це вже затверджено на законодавчому рівні. І тому я як батько, і як пастор церкви радо сприйняв цю звістку. У цьому навчальному закладі зібрані найкращі інноваційні програми, дозволені освітою на теренах України. Та найбільш цінним є те, що тут працює педагогічний колектив, який готовий з любов'ю служити дітям на засадах християнських цінностей.